Рік незламності. Таким був 2022 для Дніпропетровщини. На початку року було багатько планів. Планів розвитку. Будувати й осучаснювати школи, садки, лікарні, стадіони, наголошують в обласній військовій адміністрації. Та в лютому з першими вибухами акценти поінакшали. Сили та ресурси спрямували на оборону регіону, підтримку ЗСУ, лікування поранених, допомогу переселенцям та тим, хто пережив окупацію. Про дорогу нескорених, яка веде до перемоги і якою крокує кожен мешканець області у наступному сюжеті. Знесилена, але не скорена. Дніпропетровщина, як і вся Україна, протистоїть ворогу. З початку великої війни по громадах регіону окупанти випустили понад 300 ракет та 5 тисяч снарядів. Вони гатять, ми стоїмо. Завдяки Збройним силам України, завдяки єднанню всіх гілок влади, ми всі розуміємо, що нога ворога за весь цей період жодного разу не ступала на територію Дніпропетровщини. 200 ліній оборони, 50 кілометрів протитанкових ровів, 3 тисячі залізних їжаків. Передали військовим саме матеріали для будівництва блокпостів. На фронт військовим передавали і бронежилети, каски. Поїхали до хлопців 40 автівок та 3 тисячі одиниць спецтранспорту, а ще старлінки та безпілотники. Безпілотники – це фактично очі для армії. Тому що вони допомагають завчасно і своєчасно виявити ворога на достатньо великих відстанях, тим самим допомогти скоригувати ту ж артилерію і за підсумком вчасно винищити ворога. У тилу захисників лікували. Для цього державним і обласним коштом, а також за підтримки благодійників і міжнародних донорів, придбали медобладнання – ангіографи, томографи, рентгенапарати. Загалом понад 500 одиниць. А щоб лікарі могли працювати попри брак світла, забезпечили генераторами. Критична потреба в генераторах, альтернативних джерелах енергопостачання в лікарнях забезпечена. І в разі відключення світла жодна операція чи відділення інтенсивної терапії не залишиться без світла. На випадок відсутності світла у регіоні розгорнули й 360 пунктів незламності. Найбільше їх у Дніпрі та Кривому Розі. У приміщеннях – обігрівачі, вода, аптечки. Вони потрібні, тому що люди можуть прийти, отримати якусь допомогу, там, зарядити телефони. Ми можемо попрацювати, якщо є там якісь термінові справи. І там, мені здається, навіть там трохи легше перенести оцей інформаційний якийсь вакуум. Теплоту Дніпропетровщини відчули крізь відстань і інші регіони. Ті, які найбільше постраждали від рашистів. Від Донеччини до Чернігівщини наша область доправила понад 1,5 мільйона продуктових наборів, а на деокуповану Херсонщину – 116 тонн харчів та будматеріали. Тут є комунальний транспорт і комунальна техніка. У нас її дійсно зараз не вистачає, бо ми знаємо, що орки забрали велику частину нашої комунальної техніки, вивезли її, і на сьогоднішній день місто за цього знаходиться в колапсі, тому ми використаємо гідно. На економіку перемоги не втомлюється працювати бізнес, а зерновий фронт тримали аграрії. Вперше за роки незалежності України вони орали, сіяли та жнивували під сиренами, вибухами і обстрілами. Та попри це зібрали 3 мільйони тонн зернових. Запевняють, область буде з хлібом. Наш народ, він, як казати, він ніколи не любив пана, щоб хтось хазяйнував на нашій землі, тому що ми самі хазяїни. Діджитал – ще один фронт, який тримає Дніпропетровщина. Попри війну, громади області впроваджували цифрові рішення, нові технології та розширювали перелік є-послуг. Сервіси робили доступними та простими. Дніпропетровщина залишається вже другий рік поспіль лідером цифровізації серед інших регіонів України. І на сьогодні ми маємо вже 194 працюючих точки, де наші мешканці можуть прийти та отримати весь перелік адміністративних послуг. Надали близько 1 мільйона послуг для наших мешканців. Цей показник, він трошки більше, ніж показник минулого року. Це зумовлено тим, що наша область одна з передових областей, яка прийняла найбільшу кількість переселенців. Понад 370 тисяч переселенців. Саме стільки, за офіційними даними, прихистила Дніпропетровська область. У кожній територіальній громаді нашої області були створені центри допомоги, шелтери, гуманітарні хаби. Вони допомагали з житлом, надавали гуманітарну допомогу. Цього року нові мешканці області отримали від держави більше 6 мільярдів гривень державної допомоги. Людям допомагали і житлом, надавали меддопомогу та працевлаштовували. Новий город, новий трамвай, новий маршрут. Нервничала, ну нічого. Отработала, понравилось. Сейчас довольна.
Помагали, отнеслись хорошо. До того ж, з палаючих територій релокувалися практично 80 підприємств. На Дніпропетровщині почали нове життя. Приїхали в Дніпро, тепер тут как бы, і працюємо, і сім'я в більш-менш відносній безпеці. І робота, і економіка країни піднімається, і дітям є що кушати. Економіка не повинна стояти, економіка повинна допомагати армії. В Краматорську у нас була робота. І були закази, але нет логістики. Ніхто не хотів к нам їхати, ні привозити метал, ні увозити готові ізделі. А ще війна не перешкоджає українцям ставати батьками. У 2022-му в області народилося більш ніж 14 тисяч малюків. На них чекає життя під мирним українським небом. ЗСУ для цього докладають максимум зусиль. Аби 2023-й став роком перемоги, бажають Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».